Вихідні. Як мелодійно звучить це слово. Вихідні. Як по-різному можна їх прожити? Активно чи пасивно-ліниво? З друзями і знайомими? Чи на самоті? Але обов'язково з філіжанкою кави «Декупаж-кафе» і торговою маркою «Гарбина». І тоді вихідні у вас 100% будуть вдалими. І заспокойтесь ви з бажанням вирватися на море у Бердянськ чи Одесу. І далеко, і дорого, і саме море запарфумоване стічними водами. Подорожуйте Сумщиною, і буде вам щастя. При тому, як писав класик, з удовольствієм і не без моралі. Бо повірте, Сумщина вас здивує. І краєвидами, і історичними пам'ятками, і історією. Нашою з вами історією, рідного краю. І наші перші посткарантинні вихідні ми присвятили мальовничій Недригайлівщині. Цього року на трасі Суми-Київ досі не бачений ремонт частини дороги. Потужна техніка працює безперервно, асфальт кладуть шарами. Жителі навколишніх сіл ходять дивитись, такого ремонту ще не бачили. Одним словом, гарно кладуть. Скільки воно простоїть, не знаємо, але кладуть шарами, кладуть. І хоч масштабні дорожні роботи суттєво затримують інтенсивний рух автівок, все ж таки траса на столицю, однак і результат – рівненька дорога, любо-дорого подивитись, а проїхатись дух захоплює. І ось ми зупиняємось у самому центрі Недригайлова. Ошатне, чисте, квітуче містечко виблискує банями церков, прохолодою скверів і фонтанів. Перші поселенці на цій території з'явились ще в найдавнішому періоді кам'яної доби – палеоліті, тобто 15 тисяч років тому. Саме ж місто засноване у 1639-му польським урядником Кшиштофом Шиножацьким. Приємно, що поляки не тільки в унію заганяли. Хоча є відомості, що Недригайлів заснований переселенцями-вихідцями з Наддніпрянської України. Жителі Недригайлова пишаються, що кріпаками вони ніколи не були, бо вели свій родовід з козацтва та державних селян. Недригайлівщина – це край відомий в Україні і як батьківщина третього президента України Віктора Ющенка. Як бачимо, по нашій землі не тільки мамонти бігали. З початку 50-х років 17-го століття Недригайлів став сотенним містечком Сумського козацького полку. Нині ж є центром Недригайлівської об'єднаної територіальної громади, до якої входить аж 23 населені пункти. До 1647 року містечко перебувало в складі Речі Посполитої, а потім відійшло до Московського царства. Більше про цю історичну віху в житті Недригайлівської землі можна дізнатись, проїхавши ще близько 6 кілометрів до села Кулішівки. Тут знаходиться єдиний в Україні пам'ятник мамонту, який входить до топ-100 найдивовижніших об'єктів України. Цікава історія цього монументу. У 1839 році Кулішівка належала графу Головкіну. Попечитель Харківського університету граф Юрій Головкін задумав збудувати на березі річки Хусь гуральню, цебто винокурню. Там робітники і знайшли силу селенну величезних кісток. То була перша знахідка вимерлих тварин в Україні. Рештки викопного гіганта класифікували як степового мамонта. А це один із найбільших видів з усіх, що колись жили на землі. Уявіть, самі його бивні сягали довжини до 5 метрів. Де зараз той кістяк мамонта – невідомо. А граф Головкін на згадку про цінні доісторичні передпотопні знахідки збудував у 1841 році цей монумент. І саме на одній з чотирьох сторін пам'ятника мамонту напис «Місто сіє було границею між Польщею і Росією». І так і так, Росія з маленької літери. І це не помилка. Хоч граф Головкін був не тільки попечителем Харківського університету, а й дійсним таємним радником, послом, сенатором. Супроводжував саму імператрицю Катерину ІІ під час її подорожі Україною до Криму. І чим же при таких статусах імперія насолила вельможі, невідомо. Однак сьогодні ця його умисна чи випадкова помилка нам видається, дуже символічною.
Село Коліщівка входило до складу Костянтинівської козацької сотні. Між Коліщівкою та Засуллям і до сьогодні знаходяться рештки укріплень гетьмана Мазепи. Адже тут був табір українського гетьмана під час Великої північної війни Росії зі Швецією у 1708-1713 році. Місцеві називають ці мальовничі схили Мазепина гора, а ще українською Швейцарією. Голова Недригалівської об'єднаної територіальної громади Ігор Остапчук запросив нас у ці місця на козацьку січ. Село Костянтинів колись було сотенним містечком. У 1711 році ці землі і все нерухоме майно Костянтинова та навколишніх сіл сам Петро І передав уже згадуваному нами графу Головкіну. Ця дарча грамота з власним підписом Петра І довгий час зберігалася у церкві села Костянтинова. На її місці у 1826 році син графа Головкіна Юрій Олександрович збудував нову цегляну, яка й збереглась до нашого часу. Ну а ми проїжджаємо ще далі. І на цьому ставку, що утаємничився поміж численних ярочків і балок Недригайлівської Швейцарії, вкритих квітуючими духмяними лікарськими травами, нас уже чекає на рибалку Іван Боршош. Іван Боршош, 45 років, народився на Закарпатті. Має три вищі освіти. Закінчив Сумський педуніверситет, Харківський регіональний інститут Національної академії державного управління при президентові України, Харківський національний університет внутрішніх справ, кандидат юридичних наук. Пройшов етапи професійного зростання від головного спеціаліста відділу в органах місцевого самоврядування і до заступника голови Сумської облдержадміністрації. Має 5-й ранг державного службовця і стаж державної служби 14 років і 9 місяців. Звільнений з посади у травні 2020-го. У затінку лісу між деревами, пронизаний сонячними променями, тремтить прозорий димок багаття. Йому в акомпанемент на величезній пательні рум'яниться картопля по-селянськи. Густіє золотий козацький куліш і засмажена на салі яєшня. Бо доки ми милувались краєвидами, пан Іван чаклував над простими, але якими ж знайомими та милими українському шлунку стравами. Але ранок, як годиться, починаємо з кави. Якщо не почати день з чашки свіжої кави, то навіщо тоді прокидатися, говорив поет Йосип Бродський. Поціновувачі цього напою навіть формулу вивели. Хороша кава повинна бути міцною, як рукостискання, солодкою, як поцілунок жінки, і чорною, як диявол. Я пропоную на троїх, на трьох. Зображаємо на трьох. Так, на трьох. Спасибі. Прошу. Дякую. Нарешті, Іван Семенович, ми добрались до природи. Як вам відпочивається? Тоні Блер. Після того, як пішов у відставку, його ж перше запитання, як себе почуваєте в відставці. Він так спокійно відповів, що мені здавалося вчора, що я їхав за кермом автомобіля, а сьогодні сижу на задньому сидінні. Але автівка не їде. Щось подібне я відчуваю. Якщо серйозно, то в мене перший похід на біржу, тому нормально все, це нормально, це політика. А ви як правильний український громадянин стали на біржу праці? Звичайно. У мене біографія, знаєте, як горка та американська, то верх, то вниз. Це нормально, це життя. Це, до речі, який був ваш захід у владу, скажімо так? Третій. Сподіваюсь, не останній. А ви якось позов до суду будете подавати чи ні на неправомірне звільнення? Звільнення, воно беззаперечне, я писав заяву про складання повноваження. Але спосіб, який мене звільнили, ми вважаємо, що він є незаконним. Тому так ми подали до суду. Але ця справа тривка в часі, тому зараз її коментувати поки що сенсу немає. І значить, ми тепер можемо говорити відверто. Про владу. Емоції, речі, вже вляглись? Емоції, звичайно, вляглися. І можна все проаналізувати. Ви тепер людина не влади. От про коридори влади людям цікаво. Звичайно, воно на природі якось, я розумію. Але де б ми не були,
ну, я не знаю, українці, да? Або про жінок, або про політику. Ці або дві теми обов'язкові. Рівень політики або якість політики, на жаль, з кожним разом, з кожною каденцією вона гірша. Сама система політична, на мою думку, на моє переконання, я не є прихильником цієї влади, де-факто я й не був. Але я живу в цій країні, тут живе моя дитина, і я хотів би, щоб моє майбутнє моєї рідні було нормально. І ми б хотіли, Іван Семенович. З цими керманичами поки що, на жаль, ну, немає навіть якихось сподівань. Тому що, як мені здається, влада як у центрі, так і у нас в регіоні безсистемна. Ми не бачимо сьогодні плану роботи, ми не бачимо якихось перспектив. Є захмарні обіцянки, є звернення першої особи через Ютуб, через якісь там інші фішки там модні. Але серйозної ґрунтовної роботи сьогодні не видно. Область практично залишалась 9 місяців без керівника. І дуже багато, зрозуміло, що була АВО голови адміністрації, але дуже багато обов'язків по різних дуже таких специфічних важливих напрямах була покладена на ваші плечі. Сьогодні от нова влада, багато заступників, новий погляд. Що відбувається або що не відбувається в області? Я пам'ятаю першу прес-конференцію нового очільника області і його обіцянки він назвав два напрямки – це медицина і будівництво доріг. Через два місяці буквально він хизувався тим, що значний прорив у медицині. Ну, в мене величезні сумніви, що зміг відбутися прорив. По-перше, я знаю про фінансову незабезпеченість системи охорони здоров'я. По-друге, мені абсолютно, я хочу, щоб було всім відомо, що немає чіткого плану роботи по виходу з ситуації. Третє, не виконується бюджет, а відтак немає можливості підтримати цю галузь. Четверте, фахівців невідомих причин сьогодні виживають. Ви знаєте, що керівник профільного управління також був звільнений і не від доброї волі, і не від особистого. А по-п'яте, немає прозорості в діяльності. Я знаю чітко, що є багато запитань по тендерам, які сьогодні відбуваються, по системі фінансування медиків. І це колись обов'язково буде предметом перевірки силовиків. Що стосується мілітарного напрямку, мене, наприклад, здивувало, що більше 100 днів пройшло з моменту призначення на посаду голови обласної адміністрації, який є колишнім військовим прокурором, який є учасником операції Об'єднаних сил, він ні разу не був на передовій. Це мене більше всього вразило. Наша 58-ма бригада зараз ще там перебуває, частина 27-ї бригади там перебуває, частина прикордонників, частина підрозділу Служби безпеки України. Ці люди потребують просто уваги. Я вже не кажу про те, що, до речі, знову ж таки, в порівнянні з минулим роком жодної копійки на підтримку Збройних сил України, на підтримку військових формувань на сьогоднішнє число не було виділено. Це шокуюча цифра, бо насправді за останні 6 років моєї каденції Сумська область, за підсумками оперативного командування Пінвіч, була або на першому, або на другому місці. Ви ж пам'ятаєте, що не фінансуєш армію, то будеш завтра фінансувати армію ворога. Я не розумію, і мене це вкрай дивує. Тобто, таке нехтування, ну, напевно, така, не знаю, національна може ідея, але це найбільша ганьба, мені здається, сьогоднішньої влади. Зараз кажуть, державне будівництво, велике будівництво, а знову ж таки, це велика перемога когось. Я хочу нагадати тим, хто розбирається в системі влади, що таке потужне будівництво або потужні проекти, вони готуються в державі мінімум 3 роки. Якщо хтось пам'ятає, якраз у 2018 році на території Сумської області, в Сумському національному аграрному університеті, відбулося засідання профільного комітету Верховної Ради. Саме тоді було ухвалено рішення про фінансування будівництва доріг, які сьогодні зазначені як велике будівництво. Скажу вам більше, навіть якщо сьогодні хизується там ініціативами президента, 5-5-5 також, напевно, пам'ятаєте, це 5, треба збудувати або капітально відремонтувати 5 шкіл, 5 садочків і 5 спортивних майданчиків. Так от, з цих 15 об'єктів, 11 – це об'єкти перехідні, які фінансувалися, які подавалися нашою командою ще при, скажімо, Кабміні Гройсмана. Це абсолютна правда, легко перевіряється. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку, які плануються, знову ж таки, і планувалися за підсумками півріччя. Роблять проєкт бюджету наступного року, а до 10 місяця та вересня, знову ж таки, поки ще був уряд Гройсмана, вони подаються до Верховної Ради як проєкт бюджету наступного року. Тому дивувати, що… Велика маніпуляція. Звичайно, сталося диво. Диво не сталося. Знаєте, колись Лобановський казав, що гра може не запам'ятатися, але пам'ятають результат. Так от цей результат, велике будівництво 5-5-5, це результат гри попередньої команди. Це команда там Гройсмана, команда Порошенка, якщо хочете, робила. Напевно, що команда Зеленського колись зробить щось, але це буде видно, бо великі проекти державні, вони робляться не за один рік.
це системна робота. Наприклад, проєктно-кошторисна документація по тим же будівництву доріг, вона проходить ряд інституцій, і це, якщо дуже-дуже активно працювати, це протягом року можна зробити. А у цих шалених змінах сьогодні два уряди змінено, змінюються територіальні підрозділи центральних органів влади. Це нереально зробити. Тим більше, що зрозумієте, що будівництво дороги 2020 року погоджується в 2019. Тому говорити зараз про перемоги року президентства, по-перше, не етично, бо я їх не бачу. Коронавірус також, можу вам сказати, напевно, багато кому не сподобається. Перемога губернатора Грищенка, пробачте за нескромність, керівник робіт по боротьбі з коронавірусом Іван Боршош в обласній адміністрації, керівники робіт в районах. Тепер пригадайте, що до червня місяця в жодному з районів не було голови адміністрації Зеленого, від Зеленського. Тобто команда Порошенка боролася з вірусом. Але переміг, і дякуємо за це Грищенку. Замість того, щоб подякувати цим людям, Грищенко всіх лякає, що будуть абсолютно нові обличчя, до речі, не професійні, а нові. До сих пір 70% голів райадміністрації не призначених. Виконують обов'язки попередня команда. І всі ці успіхи, чогось знову ж таки, кому приписують голові адміністрації? Ну, ми вже таке проходили. Тому вважаю, що це просто слабкість цієї команди, невміння щось зробити самим, ну і, відповідно, перебирати на себе успіх загальний. Іван Семенович, 10 місяців, ну, майже рік, Сумщина ждала губернатора. Я знаю, до президента возили чи їздили, по виклику, дуже багато і сумчан в тому числі. І от нам призначили людину, яка з іншої області. У нас приклад уже був, колись такий уже такими проходили. От вона зараз привезла з собою 12 радників, наскільки я розумію. Це вже 11. Всі отримують зарплату, звичайно. Вони ж просто так сюди не приїжджали. І от наскільки ми повинні, ну я не знаю, бути впевнені, що ця команда змінить Сумщину на краще, що ми підемо до перемоги, ну раніше говорили комунізм, а в світле майбутнє з сімимільними шагами. Просто переможемо бідність, ви забули. Наскільки я пам'ятаю, у президента 8 радників, принаймні так офіційно, у нашого голови адміністрації 11. Я зараз буду судити як людина, яка має там три профільні освіти, за плечима Національна академія державного управління при президентові. Так от нас навчали, можливо, це застаріла наука, але нас навчали в тому, що повинен бути професіонал, повинен бути кадровий потенціал, повинна бути у людей мотивація. Якщо людина працює там 10-15 років керівником департаменту, і в неї немає шансів стати заступником голови головою, то мотивація її немає. Нульова. Що буде говорити спеціаліст, якщо приходить голова адміністрації, знову ж таки, можливо, чужий, не чужий, веде за собою людей. А тепер основне, чи ми бачимо компетенцію, якщо пройшло 100 днів з дня призначення, ми не бачимо плану, як він буде виводити з кризи, як він казав, кризова область. Плану такого немає. Ми не бачимо системної роботи. У нас абсолютно сайт обласної адміністрації заблокований. Тобто такої відкритості, як було раніше, немає. Більше того, люди дізнаються про звільнення в день звільнення. На апаратки журналістів не пускають, навіть Іван Семенович. Такого не було навіть при Володимиру Петровичу Щербані. Я свого часу був у кадровому резерві. Якщо говорити, маю особистий приклад. Я починав із спеціаліста першої категорії в міській раді. Провідний, головний спеціаліст, замначальника відділу, начальник відділу, заступник начальника управління, керівник управління, обласна адміністрація, заступник міського голови, заступник голови обласної. Сьогодні приходить людина або безробітна, або якийсь там фахівець умовно, він становиться заступником. Якщо він може знати, як він розуміється, але це соціальний влади? Ліфт який? Але ризики, які, розумієте, для суспільства, коли ми беремо людину, яка, можливо, от я при всій повазі, не повазі до голови, але він, можливо, класний прокурор, але до того часу, 60, здається, 5 днів я з ним працював, а для мене особисто, це моя думка, з нею можна сперечатися, в державній службі він абсолютно не розбирається. Методи роботи, як у казармі, крики, шантаж, погрози, це не рівень роботи керівника органу державної влади. Хто його заступник? Такий ж самий прокурор, другий заступник, прокурор, радники, силові структури. Але тоді, значить, у них якась певна роль тут є. Але вона дуже вузька. Один прокурор візьме іншого з соціалки, третього візьме, який розбирається в житлово-комунальному господарстві, четвертого візьме економіста, і тоді буде комплекс, тоді буде результат. Сьогодні їхня кадрова робота, мене вразило,
І я більше, ну, я шокований, бо, наприклад, дотичний до роботи системи Державного фонду регіонального розвитку в Сумській області. Комісія голосувала, є напрацьовані проекти. Сьогодні сума цих коштів 204 мільйони гривень. Так от, за ініціативу чи за командою голови адміністрації 104 мільйони цих повернули розпорядником буде департамент капітального будівництва Сумської обласної адміністрації. В чому була логіка попередньої команди, до якої я також був представником? Ми передавали кошти, ну, говорили про децентралізацію, тобто можливості громад. Відповідно, є, наприклад, на території Недригайлова один з проєктів, школа Недригайлівська, то розпорядником коштів була відповідна селищна рада. Сьогодні бачення голови повернення від децентралізації до розподілу. Департамент не може справитися з такою сумою коштів. Сьогодні призначають на посаду керівника департаменту, можливо, прекрасну жінку, але з освітою вчитель фізкультури, яка досвіду роботи в будівництві взагалі не мала. Досі дійсно постанова Кабміна, яка визначала освітньо-кваліфікаційні вимоги до кандидатів на посаду, наприклад, директор департаменту чи начальник управління. А це профільна освіта, ти повинен бути будівельником, бо там дуже-дуже серйозна робота. Має досвід роботи не менше 5 років за напрямком, і це не менше 3 років на керівних посадах. Сьогодні призначена людина абсолютно, ще раз кажу, можливо, гарна людина, прекрасна, але яка не може розбиратися в ДБНовських нормах державних будівельних, які, до речі, змінилися в минулому році і суттєво змінилися, навіть якщо хтось пам'ятав старі. Друге, читати проєктно-кошторисну документацію. Третє, здійснювати технічний нагляд за будівництвом. На всякий випадок, 104 мільйони – це дуже серйозна цифра. А це і наші школи, в першу чергу, які повинні 1 вересня відкритися, вже оновлені, новозбудовані і так далі. Амбулаторії, 3, 10, 20. Чи можна таку людину брати на роботу? Сьогодні це на совісті керівника, який ухвалив це рішення. Я буду критикувати, бо в мене це болить, бо я цим жив останні 6 років. Сьогодні призначення голів районних державних адміністрацій. А знову ж таки, це керівник державного органу першого рівня на території відповідної громади чи району. Подивіться, кого призначають. Не хочу ображати, професії всі важливі, але учитель фізкультури, 2 особи, які ні дня не працювали в органах влади, в органах самоврядування. Тобто, ну, гарна людина, можливо. Скажу, більше помічник, напевно, депутатів-мажоритарників також. Але цього замало, аби керувати районом, аби впливати на соціально-економічний розвиток. Друга позиція. Людина, яка там займається, там займалась бізнесом, все життя там металобрух там збирала і продавала. Класна робота, але до економіки, до розвитку громади, до цих моментів немає відношення. Працівник банку, 4-й тимчасово непрацюючий, який останні 10 років був там сторожем, людину сьогодні ставлять на посаду. Який буде вихлоп, вибачте, який буде результат в кінці року? Як от говорять, у Зеленського дуже коротка кадрова лава запасних, і в той же момент вони звільняють професіоналів, які вже довели свою ефективність, показали свою роботу. Тобто йде така люстрація, да? От як ревнощі на рівні президента, що чому досі Порошенко діє і мислить як президент. Тобто людина на найвищій державній посаді, вона не розуміє, що президент – це як пожиттєвий статус, звичайно. Так і пожиттєве, мабуть, ну, усвідомлення. Проблема в тотальному обмані, в тотальній брехні. Коли казали, що прийдуть нові обличчя, але нове обличчя не значить успішне обличчя, не значить, що воно убезпечено від ризиків тих, які, під якими була попередня команда. Я б розумів, коли б сказав, що прийдуть професіонали. У нас, на жаль, у держави це така велика проблема, мені здається, світового рівня, але в Україні. У нас обіцяють те, що знають наперед, що не виконають. Ціни на газ там збить у десятки разів, зарплати піднять. У нас є політики, які сільський голова може обіцяти армію змінити, там стиль і все. Тобто це абсолютно не твої повноваження, не твоя компетенція, але ти обіцяєш. І людям подобається брехня, пробачте. І після того голосують за щось фейкове. Ах, обмануть мене не трудно, я сам обманюватися рад. А от мені цікаво. Голова обласної державної адміністрації, новопризначений, дуже таку велику увагу приділяє аеропорту. Одне з таких ключових. 300 мільйонів. Приведу сюди інвестора. І от я так людина, яка, ну, звичайно, не така розумна, як губернатор. Я думаю собі, а як, кому він потрібен на сьогоднішній день, от наш аеропорт? І який буде інвестор, який вкладе сюди 300 мільйонів гривень? От. Порядка 20 мільйонів доларів сьогодні треба, щоб зробити його стартовим. Тобто треба змінити повністю систему навігації, аби він отримав стандарт міжнародного, і треба повністю змінити звітно-посадкову смугу.
інакше він сьогодні не придатний. Можливо, це такий стиль, знаєте, от мене сьогодні дивує, що ну, таке враження, я думаю, що воно для когось так і робиться, що в області працює тільки один Грищенко. Сонце сьогодні піднялось завдяки Грищенку. Я читаю ці новини, мене дивує. Сонце сіло за погодженням Грищенка, а всі інші погані. Газета пише, що все кругом погано, але Грищенко, і він нас рятує. Тому стосовно аеропорту, щоб ви розуміли, абсолютно відкрита інформація, вона принаймні останніх 10 років, я гарантую, вона досі є на сайті, будь ласка, заходьте. Цікавились китайці, цікавились турки свого часу, ще до кризи економічної, і навіть світової, ще тодішньої. А заїжджали сьогодні. Ну, там є проблеми технічного характеру, це перше. А по-друге, ну, ви правильно сказали, що в нас не таке велике місто. Питання ще інше. Ми дуже близько до Російської Федерації. І повірте, коли ми конкурували, ми намагалися, бо два уряди, там Яценюка, Гройсмана, постійно спонукали місцеву адміністрацію в тому, щоб шукати спонсора, заводити інвестора. Ми доказували, що, враховуючи нашу дотичність до Росії, у нас, до речі, 562 кілометри, 819 метрів, це велика територія. І коли заходить інвестор, він дивиться на це, і це великі ризики. Я також патріот у своїй області, міста, України, але сьогодні це достатньо дороговартісний проєкт. Якби сьогодні наша група депутатів з одним кулаком зайшла в Кабмін і сказала, друзі, ми будемо голосувати, як роблять інші, до речі. Є велике лобі там Західної України, депутати групою йдуть і в гарному сенсі лобіюють питання своїх областей, що ми прикордонний регіон. До речі, як цю дорогу зараз, що будують по нашій області, також ми так само йшли там, якщо хочете, шантажем до попередньої ради, що дайте нам кошти, бо нам треба переконувати ту ж Росію, тих же мешканців прикордоння, що у нас також вкладають, що у нас краще, що ми українці, ми рахуємося однаково як з тої частини, так і з цієї частини України. Тому тут треба тиснути на Кабмін, передбачати кошти в бюджеті. До речі, ідея така була, ну змінився, звичайно, уряд і все інше. Протягом трьох років, потрохи, там, по 100 мільйонів, по 120, і наш аеропорт стане державним, я наголошую. Бо сьогодні для таких маленьких областей, як Сумська, та й міст, це ну, велика, дороге задоволення. Але якщо це буде соціальний об'єкт колись, або можливість залучити інвестора, чого б не можна вкласти в нашу область державні кошти. Бо давайте щиро казати, що сьогодні ми не можемо на рівних конкурувати з тим же Ужгородом, Івано-Франківськом, Тернополем, Рівнем, ну, міста, областя десь також рівні, як наша. Бо вони близькі до Європи, вони цікаві європейцям, їм легше просувати свої товари, послуги туди, аніж нам за 1300 кілометрів до їх і далі. Тому розглядалося питання, до речі, достатньо серйозно з урядом тоді про те, щоб наша область і ще три такі отримали певну преференцію урядову. Економіка Сумської області на 61% орієнтована в Росії. Це давня традиція, тому без гарного сенсу лобізму з боку держави питання не буде вирішено. Чого цим не займатися сьогодні, я не знаю. Мене дивує, коли голова адміністрації перевіряє стан будівництва дороги. От спитайте у нього, будь ласка, які ДБНівські норми, яка повинна бути фракція асфальту. Іван Семенович, президент каже, що він буде президентом доріг. Перевіряти повинні фахівці, при всій повазі. Інспектує, там ще один чиновник дуже любить інспектувати будівництво доріг, але він в цьому не розбирається. І це об'єктивно, треба це розуміти. Він повинен взяти з собою фахівця, який скаже, що отут технологія така-то, не зроблено те-то. Будь ласка, поки можливо, усуньте ці недоліки. А тут, будь ласка, зверніть увагу, що якість того-то матеріалу не відповідає норми такі-то. А, знаєте, працювати на бабусю, яка завтра може проголосувати за нього, ну це, мені здається, що вже цинічно достатньо. Дішові є понти. Правильно, а що у нас із адміністративно-територіальною реформою? Ви говорили про те, що новий керівник області не з'їздив на передову, де воюють бійці з Сумщини, але так само фахівці, які робили реформу децентралізації, говорять про те, що не було зустрічі з громадами. Керівник області також повинен бути фахівцем, або хоча б проходити якісь курси підвищення кваліфікації, входити в систему управління. Якщо пам'ятаєте, ідеї було три. Це 5 районів. Чотири райони і три райони. Угу. От в чому сенс п'яти районів? Бо чогось чиновники вважають, особливо це голова адміністрації, що чим більше районів, тим більше у нього буде підлеглих і так далі. Насправді, що таке район у тому значенні? Це представник центрального органу влади, тобто там буде суд районний, там буде прокуратура, там буде податкова, там буде СБУ, поліція. Ми сьогодні повинні говорити про те, що є районування, а є органи самоврядування, 51 громада. І сьогодні ідея держави в тому, щоб у кожній громаді максимальна кількість послуг, які надається владою, були там. Тобто через ці самі ЦНАПи.
Всі ці, а вони, до речі, багато в чому дублюють. Плюс у кожного центрального цього підрозділу районного буде відділення поліції там, судове відділення там і там, в громадах. Нам не потрібно звертати велику увагу на район. Ось сьогодні є помилка, не помилка. Якщо ми кажемо про ті принципи, які затверджував Кабмін, то один район – це не менше 150 тисяч осіб. От наш п'ятий Роменський район – 102 тисячі, не вистачає 48. Хто програє? Перший, на мою думку, це Лебедин. І ми про це говорили, про ці ризики голови адміністрації, за що постраждався так, постраждав Боршиш. Ну, це така справа. Я хочу п'ятих, ну, хати, будь ласка, але це люди. І повірте, з Лебедина людям добиратися через Чупахівку, через Бездоріжжя до Ахтирки, де, ну, об'єктивно, якість медицини буде нижче, ну, давайте, люби Боже правду, при всій повазі, ніж в Сумах. А на ближні Суми ближче, географічно, якщо хочете, економічно там і так далі. Чого людям робити гірше? Бо комусь щось хочеться. Хотів 5 районів голова адміністрації, наполягав. Ми передали його бажання, Кабмін затвердив. Лебедин вийшов із, ну, вже майже скандал, бо півміста піднялось. Тепер пишуть, що завдяки губернатору лебединці, яких він насильно туди передав, тепер, здається, це ж його перемога, що він їх повернув. Але відкрили скриньку Пандори, тепер Тростянець хоче до Суми, це очевидно. Амбітний мер, абсолютно розуміючи логістику, можливості розвитку і перспективи, абсолютно нормально. Він також хоче до Суми. І Боромля. Боромля, а далі Велика Писарівка захоче, і залишиться Охтирка одна. Була пропозиція три райони. Як на мене, вона була найбільш успішною, бо великий, спроможний район із такої системи, де буде величезна конкуренція органів самоврядування. Тобто будуть там ОТГ такі, як Ахтирська потужня, Лебединська, у Сумському районі якийсь, місто Суми, звичайно, ОТГ і так далі. Оце конкуренція і можливості, і бюджет відповідний. Тому і доступність медичних закладів, ми про це говорили, і якість доріг, все-таки там йде центральна дорога Суми-Харків. Це також важливо, це також враховується в цих методиках. А просто амбіції, ну я не знаю. Звичайно, що всім тут не догодиш. Давайте казати чесно, що тут є латифундисти, яким цікаво в межах своїх земель там отримувати якусь громаду. Це правда. Їм не догодиш. Є депутати обласної ради, які хочуть подобатися своїй громаді, відповідно, буде десь в інтересах окремих сільських, селищних голів там і інших бізнес-груп буде щось робити. Але об'єктивно, якщо говорити про методику, я не знаю, то рівно не бояться, наприклад, таке ж місто, як, ну, область, як Суми, там 3 чи 4, ну, їм абсолютно, бо там європейський спосіб мислення. Івано-Франківськ, наприклад, там таких скандалів немає. Люди хочуть нормально добратися до лікарні, хочуть нормально отримати доступ до якихось послуг державних і все. Іван Семенович, ви скільки оце наговорили, що знаєте, так починає давити песимізм і апатія. Там. Скажіть, чим же заспокоїти нам наших глядачів? І наші душі. Що нам вірити? Перше, вірити у справедливість і не вірити в брехню. От коли вам дуже багато і солодко обіцяють, це, ну, будьте готові до того, що це тотальна брехня і вас хочуть використати. Не вірте фейковим новинам ніколи, що одна людина може перевернути світ. Тільки громада щось може змінити. Сьогодні від кожного з нас залежить доля, це без перебільшення, без патетики, нашої країни. Знаєте, якщо ми от так метафорично завагітнюємо ідею, що від нас залежить усе, то безумовно, що ми багато чого можемо змінити. Ми дуже крутий народ, Сумщина взагалі також це показувала. І як колись Теодор Рузвельт ділився теорією чи секретом успіху, він просто казав, що може бути успіх, коли ти робиш все, що можеш, там, де ти є, тим, що в тебе є. Три простих істини, і ми дійсно приречені на успіх. Почни з себе, захворій цією ідеєю, і зарази ним усіх оточуючих. Тоді буде успіх. Іван Семенович, я пропоную перейти до другої частини нашої програми. Найбільш приємний обіду вам від нашого спонсора. Дуже-дуже смачна кава «Бленд». Щиро дякую. Ну і вихідні, мабуть, без торгової марки «Горобина» взагалі вони неможливі. І я сподіваюся, що ми ще порибалимо. Щиро дякую, без проблем. Рибалка нас чекає. Наші чудові вихідні на Недригалівщині ми продовжували у мальовничому місці на березі Ставочка. Риба клювала і рибальський азарт вирував. Якби ще на греблі стояли не сучасні авто, а круторогі вали з возом, то пейзаж би точно був, ніби списаний з Нечуя Левицького.
Та й аромат кави від нашого партнера «Декупаж Кафе» витав над ставком і в лісі так, що навіть комарі, які перед цим 2 години безжально ласували нами, застигли у повітрі. Бо яка ж розмова без філіжанки кави, приготованої у джезві, у лісі, на відкритому вогні і з димком. При нагоді рекомендуємо, і буде вам щастя. А якщо це буде кава бренду «Декупаж Кафе», яка пропонує каву лише власного обсмаження, і є автором ексклюзивного запатентованого напою «Лавандова кава», який ми й приготували, то буде вам повне щастя! We'll be right back.